і по-польськи. Єстем з Польськи, єстем з Польськи, єстем полякієм, єстем полякієм. Мовим по-польськи і по-ангельськи. Мовим по-польськи, мовим по-польськи і по-ангельськи. Знам теж трохи язик російський. Знам теж трохи язик російський. То є Владимир, он є росіянином. То є Владимир, он є росіянином. Мови по-російськи і по-польську. Мови по-російськи і по-польську. Учим польський. Єстем Влохен. То є Софія. То є Софія, вона теж є Влох. Мовіє ми по влоску. Софія зна теж французьки. Я не мовіє по французьку, але знам німецьки.